щоб вони виконували закон. Ми підемо туди для того, щоб Харківська міськрада не рада всіх бачити. Слава Україні і слава нашим героям! Армія з народом присягає всі війська. Армія з народом. Ми трошки поговоримо тут, привітаємо наших справжніх героїв. Хочу пожелать вам счастья, здоровья и мирного неба над головой, чтобы вы не прочувствовали то, что мы прочувствовали там. Спасибо. Обліски, обліски нашим героям, нашим найкращим хлопцям, от тим воронам, який на нас напав. І от хотіли б, щоб всі наші харків'яни, хлопці, вчора всім в шпиталі подарували хлопцям. Верніться здоровими, цілими і невредимими. І з победою. Слава Україні! Героям слава! І від імені Євромайдану та Демальянсу дійшло до Ігоря Мироновича, щоб він таки включив цих чотирьох експертів. Не вмерла України. Україна! Слава Русе! Слава Україні! До Дня захисників України вирішили зробити такий пам'ятний знак в честь загиблих героїв України, всіх героїв, всіх часів, а також таким чином положити, ну, покласти початок, мабуть, майбутньої алеї героїв, майбутньої алеї Небесної Сотні, героїв АТО та інших героїв, що боролись за незалежність України. Згідно накладній 5 тисяч гривень. Але це збиралась частично євромайдановська скринька, а в більшій мірі це підприємці, які пожертвували свої доходи, свої меценати. Будуємо! Слава Україні! Слава! Це всім, хто загинув за свободу і незалежність України. Всім українцям, які, починаючи там 17, 18, 19, 20 століть, виборювали свободу і виборюють сьогодні. Бо ми маємо три наших Героя Небесної Сотні, ми маємо майже два десятка харків'ян, які загинули під час уже російсько-української війни. І це всі, хто дійсно виборював і загинув за Україну. Ми хочемо показати, що треба робити кроки в цьому напрямку. Можливо, це буде алея. Ми хотіли, щоб тут була алея героїв. Але будуть вирішувати харків'яни. Дякую всім. Оцей прапор. Доброго дня. Для нас висока честь отримати такий скарб, раритет, артефакт цих подій, карколомних подій, які переживає наша країна. Отже, вони будуть
цей артефакт буде навічно зберігатися в історичному музеї, і прийдешні покоління будуть дивитися, читати всі ці записи і усвідомлювати, в якій ж саме країні ми жили, за що ми боролися, що ми відстоювали. Він, Що він було кілька разів перебував на Майдані, тут навіче, всі, сектора, хто зустрічав батальйони, такий, Слобожанщина, Харків-1, 22-й батальйон, розписувалися на вічну згадку про ці події. І, звичайно, це дуже важлива річ, що воно буде зберігатися в історичному музеї на згадку прийдешнім поколінням.